Ми передбачаємо, що там, як і зрештою нинішніх КПВВ, могли отримати наші громадяни і медичну послугу, порадитися сімейним лікарем. Можливо, тут же скористатися програмою «Доступні ліки», програма уряду і отримати... Прямо от на КПВВ? Абсолютно так. Вірно. Ми передбачаємо, що там буде аптечний кіоск або аптечний пункт, в залежності від того, які будуть можливості по облаштуванню власне цього приміщення. Ми розуміємо, наприклад, на Чонгарі можна буде зробити повноцінний магазинчик, там майже 20 квадратних метрів, 15. Подивимося, як воно буде власне і по інших КПВ, і це стоїть наша задача, яку перед нами поставив і профільний віце-прем'єр-міністр, як перед міністерством, і зрештою як президент, для того, щоб насамперед, щоб люди, які вимушені, зрештою, чомусь перетинати територію України, тому що і частина території Луганської, Донецької області зараз перебуває під окупацією, і Автономна Республіка Крим, і місто Севастополь, це все є Україна. І відповідно, але маємо ті умови, які маємо, і все-таки ми з турботою про наших громадян. Зрештою, там має бути і кімната матері, і дитини, для того, щоб відповідними речами мати по відношенню до свого немовляти могла забезпечити. Ми говоримо також про наближення адміністративних послуг. На кожному КПВВ повинен бути або мобільний, або мобільний у вигляді транспортного засобу ЦНАП, де можна було би отримати ті чи інші адміністративні. Наприклад, загранпаспорт. Абсолютно погоджуюсь з вами. Чи, наприклад, водійські права. Такі речі є. Ми з нашими колегами з Мінцифри домовились, і наші колеги, іноземні партнери, я знаю, що в рамках певного проєкту з Мінцифри, власне, забезпечують, власне, наявність таких транспортних засобів, які можуть отримати, надати ті чи інші послуги.